Президент Запорізького пивного клубу Дмитро Назаренко демонструє перші матеріали майбутньої виставки. Каже, ідея створення експозиції пивної атрибутики, де будуть представлені етикетки, оригінальні пляшки та світлини, пов'язані із історією місцевого пивоваріння, у нього зародилась давно. Напевно, зараз вже настав час, тим більше, що завдяки багатьом краєзнавцям, любителям, колекціонерам з'явилось більше інформації, яку ми спробуємо разом із робітниками музею систематизувати для демонстрації всім охочим дізнатися більше про історію запорізького пивоваріння. В обласному краєзнавчому музеї без вагань вирішили підтримати ініціативу Дмитра Назаренка, розповідає старший науковий співробітник відділу історії краю Світлана Козиряцька. За її словами, пивоваріння є однією зі складових розвитку економіки краю. Доволі цікава тема, тому що багато пивоварів існувало тут, в Старому Олександрівську і в різних околицях нашого міста. Пивоварень було декілька десятків і в меноніцьких колоніях, прилеглих до Олександрівська. Потім вже вони війшли до складу нашого міста. Будь-яка історія будь-якого підприємства, історія пивоваріння теж цікава. Наразі такий популярний напій, як пиво, так багато є його шанувальників, і людям буде цікаво. Екскурс в історію запорізького пивоваріння простягатиметься, починаючи з середини 19 століття до сьогодення, каже Дмитро Назаренко, закликає місцевих колекціонерів пивної атрибутики поділитись етикетками, пляшками, рекламками чи іншою сувенірною продукцією, котрі пов'язані з історією місцевого пивоваріння. Якщо раптом у когось є вдома, у сімейних архівах або просто речі, які давно знаходяться у шухлядах, то знаходьте мене у соціальних мережах, звертайтесь до працівників краєзнавчого музею, і ми будемо раді хоча б на час виставки представити ваші знахідки майбутнім відвідувачам. Виставку, присвячену історії запорізького пивоваріння, в обласному краєзнавчому музеї планують презентувати вже у березні. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.